Гучним лаєм у передчутті чогось цікавого песики зустрічають відвідувачів притулку. Аби погуляти із собаками, сюди приходять і цілими родинами, і поодинці. Щотижня бажаючі можуть відвідати притулок Дайлапу Друже та вигуляти його мешканців. Альона розповідає, намагається використовувати кожну таку можливість. У мене є 3 коти. Ось тому я б з радістю забрала б собачку з притулку, але я, на жаль, не можу, тому що я живу в однокімнатній квартирі з 3 котами і просто немає такої змоги. Тому я намагаюся якомога частіше приїжджати сюди, можливо, там субота моя це проходить тут. Сьогодні дівчині дістався маленький веселий песик на ім'я Бім. Перш ніж вручити повідок, волонтери запитують кожного відвідувача, велику чи маленьку собаку вони хочуть обрати, та чи готові до активної прогулянки. Приходять до нас до притулку люди любого віку. І маленькі діти, і пенсіонери. Пенсіонери беруть старіших тваринок, які теж пенсіонного віку, і задоволено з ним гуляють спокійно по тропиночкам, і задоволення і тваринки їм. Молоді люди приходять побігати, говорять, фітнес у вас тут замечательний. Да, бігають, такі в нас є, що вимотають вас за 20 хвилинок. Сюди потрапляють тварини, що пережили трагічні події, аварії, хвороби, жорстоке поводження. Їх лікують і стерилізують. У притулку із собаками постійно працюють волонтери. Вони не лише доглядають за 4 лапами, але й дбають про їх соціалізацію. Відвідувачів допускають лише до неагресивних тварин, тобто які не становлять загрози. Власне, завдяки таким прогулянкам собаки залишаються соціалізованими, а тому мають шанс знайти люблячих господарів. Thank you.